із власним тепловим пунктом та сучасними енергоефективними вікнами. У ліцеї номер 21 триває повна реконструкція та заміна системи опалення та вікон. Робота відбувається за кошти програми «НЕФКО», яка має назву «Підвищення енергоефективності в бюджетній сфері». Відтак, вже з нового навчального року школярам та педагогам стане комфортніше. Зараз у школі здійснюються роботи, міняють повністю систему опалення, утеплюють вікна. Вікна повністю міняються ті, які досі не були замінені. Ну і, звичайно, роботи буде багато, тому що і будуть мінятися водостічні труби ззовні, зароблять всі шви на вікнах, так як має бути. І в нас паралельно йде робота у наших укриттях. На сьогоднішній день це має дуже важливе значення. Важливе значення для кожного, кого стосується освітній процес у нашому ліцеї. Через нестачу місць для всіх школярів в укритті навчальний процес був частково очним. Деякі діти вчились онлайн, дехто по черзі приходив на заняття в класі. Наразі тут навчається 1350 учнів. А ще у холодні пори року якісним урокам перешкоджала температура. Направду, мешканці багато разів звертались до мене з цим питанням, приходили на прийом мешканців. Деякі частини школи були сильно холодні, до прикладу, це актовий зал і та частина зі сторони актового залу. Це було некомфортно, приходилося дітям одягатись, це було геть неправильно. У підвалі школи вже монтують індивідуальний тепловий пункт, який самостійно можна буде регулювати, а в коридорах та класах підрядник встиг замінити 60 вікон. Робота кипить, її тут ще чимало, однак до нового навчального року все планують завершити. Вікна двійні з енергоефективні, тобто, що буде тепло, опалення буде балансувати і буде стояти ІТП. Це індивідуальний тепловий пункт, який буде регулювати з регулювання. Якщо на вулиці плюс 5, то тут не буде плюс 30. Якщо мінус 10, то буде плюс 22 по школі. Які вони йдуть. Контроль, крім нашого управління, ведуть завжди консультанти і представники НЕФКО. Розширюють та облаштовують також укриття, аби з 1 вересня у випадку тривоги там могли знайти прихисток усі учні та педагоги ліцею. Ми готуємо освітні заклади, щоб з 1 вересня всі йшли в звичному режимі до школи. Тому першочергово у нас кошти виділяються на укриття і виділяються по програмі НЕФКО на енергозбереження. Там, де погана система опалення, там, де є проблеми з тим, що діряві вікна, тому в першу чергу ці програми фінансуються. Нагадаю, НЕФКО – це є кошти міжнародні, тобто які заходять для підтримки саме міста Івано-Франківська і інших міст саме в сфері енергозбереження. Для нас дуже важливо пережити цю зиму як достатньою кількістю місць в укриттях, так і те, щоб було тепло для наших дітей. Окрім того, перед школою тривають роботи з облаштування зручного та сучасного пандусу для школярів з інклюзією.